Треба вийти, що тут стояти? Я хочу теж вийти, але я ж не пхаюся, стою на місці. Ну где-то какой-то начальник, есть или нет? Чего они не пускают людей? В чем дело? Ви вийти хочете, да? Втекали, чи Ігор? Нашли туди. Товарищи, не толкайтесь, люди здесь. Не толкайтесь, не идите. Да, ломаем цветы, туда папа просто находится. Ой, спасибо. Выходят. Проводите, спускайте свои. А то они вас затолкают и все. Придавят вас. Я идите. Тоже, давайте, давайте, я выйду перша. Ну, пустите, будь ласка, я выхожу за ним. Меньше народу, больше кислорода. Поедете. А мы будем пробираться. Так, я хочу пройти. Ну, где? Кто не пускает? Кто не пускает? Вам какой-то президент приезжает. Приемно. Как всегда, просто люди відчувають, громадяни. Коли Янукович приїжджає? Ну то ж президент. При чому тут вибори? Сьогодні прийшли на вибори. Все повинно бути організовано. Якщо вже щось роблять, організовано має бути. Чому людей не пропустити? Ну чого не пускають? Які люди живуть? На этот холм слави. Чого не пускають? Хто? Де тут главний? Я так понимаю, что пройдет вот родство, возложение начальства, да, они уйдут, тогда пропустят. Так а кому они выступать там будут? Могилам? Кому они говорить-то там? На кого тут кажут? На нашу митинги робити. Ви прийшли до могили, чи ви прийшли виступати митинги робити? Так пропустите к могилам. Так пропустите к могилам. Так могилам пропустите, а не устраивайте политику здесь 9 мая. Та вони спеціально роблять, щоб люди недовольні були. Да, правильно. Я вас теж запам'ятаєте. Яка влада, яка влада? Дійсно, я все маленьке. Безпреділ. Я тебе згадаю. Безпреділ. Я тебе так знайду, ти в мене потім головою черпнув-мутковою будеш валяти. Алло. Так, давайте, хто там пустить? Да слушай, тут пошли безпреділ. Нікого, нікого не пускай. Посачуємося. Пошли, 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 пошли. Правильно, хлопці, ви толсті, здорові, вперед! Давай! Володя! Пустіть, будь ласка! Ну як це так? Чого не пускаєш? Є тут начальник. Нічого не пускаєш? Чого ви не пускаєте? Об'ясніть, в чому діло? Це мені не холодно, що там мертві лежать. Що це, спеціальне звідти будуть? Валя! Валя! Надо 3-4 дня.